Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tudor. Happy birthday to дякую. Вітаємо ведучого вокальний ансамбль Бревіс. Вітає ведучого ранкового ефіру Тудора. Ківару. Ми буквально знає, як понірвати. Я зараз під розрахуюся. Зараз рахуюся. Ми просто вчора бачили ефір ранковий і десь нам повідомили, що як було би дуже було. Добре би було подивитися. І ми вітаємо, звичайно, всіх людей, яких сьогодні є. День народження і з Днем Соборності України і Свободи. Вітаємо всіх українців.